Час новин на ЮА Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Мої шанування. У Камінь-Каширському районі зареєстровано сімейний випадок захворювання сальмонельозом. Захворіли двоє дорослих та дитина 10 років. Епідеміологічне розслідування, проведене лікарями, встановило, що джерелом інфекції стали яйця курячі з власного господарства, котрі під час приготування не пройшли достатньо термічну обробку та попередньо не були оброблені. Про це йдеться на сайті Волинського обласного лабораторного центру МОЗ України. У 2019 році на сальмонельоз в області захворіло 260 осіб. 27% з них пов'язують захворювання з вживанням м'ясних продуктів, третина – з вживанням яєць. Інспекторами департаменту муніципальної варти у Луцьку виявлено та зафіксовано випадки продажу сурогатного алкоголю з рук. Прозору рідину з різким запахом спирту було вилучено. На особу, яка його збувала, складено протокол про адміністративне порушення. Також на неї чекає штраф від 3400 гривень до 10200 гривень. Про це йдеться на офіційній сторінці департаменту муніципальної варти Луцької міської ради у соціальній мережі. Минулими вихідними у Луцьку розпочали встановлювати термінали, у яких можна буде придбати картки для проїзду у міському транспорті. Перші з них поставили у приміщенні компанії «Сіті-Карт». Тему продовжить Світлана Павлова. У Луцьку почали встановлювати термінали для продажу разових електронних квитків і карток для проїзду в транспорті. Першими їх під'єднують у приміщенні компанії «Сіті-Карт». Інженер Костянтин Брауза розповідає, апарати виконуватимуть декілька функцій. Можна купити карточку. Можна купити картку, можна поповнити баланс цієї картки, вставляючи її сюди. Або можна купити білет. І можна купити квиток для разової поїздки. Ви платите за картку 35 гривень. Якщо платите більше, гроші йдуть на баланс. Остаточний баланс. Зараз один із терміналів працює у тестовому режимі. З його допомогою формують електронну чергу пільговиків, які отримують картки для проїзду. Скористалася терміналом пенсіонерка Світлана Савицька. Звичайно, що зручно. Електронна черга. Я думаю, що люди всі будуть задоволені. Кожен має, звичайно, там номер свій установлений. І не буде ніякого ажіотажу. Всі будуть отримувати відповідно талончика згідно свого номера. Другий раз. Перший я не хотів здати, бо було багато людей. А кажуть, сьогодні менше, то прийшов сьогодні взяти їх. Бо ж кажуть, не буде талона, не будеш їздити. Ого. Сьогодні нема черги. А то черга була дуже велика, до міськрайонного суду була черга. Загалом у Луцьку буде встановлено 40 терміналів, розповів директор компанії «Садік Якші». Каже, розташують їх у найбільш людних місцях міста. У нас по городу буде плануємо 40 терміналів. Вони будуть приміщені компанії в торгових центрах, ЦНАПі, департаменті соцполітики. З наступного тижня орієнтовно з середи вони працюватимуть. Наразі адміністратори компанії «Сіті-Карт» оформили понад 10 тисяч карток для пільговиків, розповів Садік Якші. Від сьогодні картки для проїзду можуть купити усі охочі. Вже можна в нас купити звичайну карточку і студентську карточку. Просто підходите до нас, кажете, що ви хочете придбати карточку, не потрібно стояти в черзі. Ви підходите до нас, кажете, я хочу купити, ми вам вибиваємо чек і видаємо вам карточку. А потім цю карточку можна поповнити через ось такий термінал. Запровадити електронний квиток у Луцьку планують із 11 листопада. Світлана Павлова, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Це були новини краю. Хай щастить!